хвилин. На вашу думку, чому політичні партії так мало мали в своїх програмах питання Криму, Кримського півострову? Це небезпечна тема для них, і вони не мають шляхів вирішення? Ну, по-перше, очевидно, що питання Криму – це питання, яке не вирішиться так, навіть так, в тих термінах, як питання Донбасу. Відчувається, що в Донбасі буде вирішено, ну, якщо не завтра, не післязавтра, то достатньо час, який можу уявити. Це не можна сказати про Крим, очевидно. Там інша ситуація склалася. Тому, не тому, що там було безпечно, а тому, що, в принципі... Ні, я маю на увазі, тематика сама достатньо слизька для політичної сили, бо нема що сказати. Ми питали про кримсько-татарську автономію, надання кримсько-татарської автономії партії. У нас було спеціальне питання на дискусію. І, в принципі, всі позитивно на це реагують, на це питання. Що мене трошечки схвилювало, я би дуже хотів, щоб Рефат Чубаров все-таки опинився в парламенті. От нестача його з його прекрасною головою і мудрістю, причому політичною мудрістю і зрілістю як депутата, звичайно, це втрата для демократичних сил України. І мене трішки збентежило, що його не вставили в списки там, де можна в прохідну частину. От. Це, я думаю, був недолік якраз демократичних сил.